Хотів би сказати, що ми дуже розраховуємо, що в цих наших заходах, в Київських, будуть приймати участь і е, наші співгромадяни, українці, люди інших національностей. Ми дуже потребуємо на те, щоб люди на цих і майданах і інших заходах були разом з нами. Отже, о 14-й годині на е, цьому національному комплексі експоцентр Україна буде відкриття мистецького проєкту Вкрадений Крим історія депортації. Це такий новий формат, і колеги розкажуть. О 15.00 буде реквієм. Також це буде на базі національного комплексу експоцентр України. Я хочу сказати, що ці два е, заходи готуються. Міністерством інформаційної політики разом з державним підприємством Кримський Дім і зрозуміло, що тут максимально сприяє цій цим заходам, і мічліз Кримського татарського народу і громадська організації кримських татар. О 16.30 звідти з площі перед входом до національного комплексу експоцентру України о 16.30 почне це старт автопробігу. Це молодь татарська, українська. Вони приїдуть до 16-ї години на Майдан Незалежності, і о 16, о 18-й годині о 18-й годині 18-го травня на Майдан Незалежності відбудеться скорботний мітинг пам'ять жертв геноциду кримсько татарського народу. І якраз тут я і мої колеги. Ми всі дуже сподіваємося, що разом з кримськими татарами. Плічопліч пліч будуть наші всі інші побратими, е мешканці Києву, політичні діячі, народні депутати, прийдуть туди дипломати. Дуже важливо, щоб Крим, окупований Крим і кримськотатарський народ, і українці, які зараз в окупованому Криму, щоб вони бачили нашу звідси. Підтримку їх їхнім прагненням і сьогодні повернутися під суверенітет Української держави.